питання колектив інтернет-телебачення «Чолайн» підготував для вас підсумковий випуск новин. До Чернігова йде новий перевізник. Науковці з'ясували, чому зникає асфальт, який вигляд матимуть нові зупинки і хто охоронятиме парк Хмельницького. Про це та інше дивіться далі. Після акції протесту проти підвищення вартості проїзду на ринок пасажирських перевезень Чернігова йде потужний перевізник з Азії. Він складе конкуренцію маршруткам, тролейбусам і таксі. Відповідні договори підписали в Чернігівській мерії. Компанія вже закупила понад 1000 одиниць транспорту. Пасажирів обіцяють доставити до місця призначення швидко, комфортно і з вітерцем. Шансон водії не крутитимуть, а головне, що проїзд коштуватиме всього 50 копійок. Співробітники секретного науково-дослідного інституту знайшли причину дірявих чернігівських доріг. Науковці провели дослідження і з'ясували, що місто розташоване на болотистій місцевості. Саме через це й зникає асфальт з автошляхів Чернігова. Болото його просто засмоктує. Асфальт піддається впливу сил тяжіння і виштовхування, що співвідносяться. А з огляду на те, що асфальт сам по собі важкий, він і провалюється, утворюючи дірки та створюючи проблеми водіям. Як із цим природним явищем боротися, науковці скажуть після наступного етапу досліджень. Міська рада таки визначилася, якими будуть у Чернігіві нові зупинки. Їх невдовзі презентують у мерії. Вони вражають своєю оригінальністю, дизайном, а головне – дешевизною. Завдяки таким зупинкам наше місто вирізнятиметься серед інших і приваблюватиме туристів. Розробка нових зупинок тривала кілька місяців. Автор зупинок – скромна людина, не хоче афішувати свого прізвища. Зупинки вироблятимуть на чернігівських підприємствах. Першу зупинку урочисто встановлять на Красній площі. У Чернігіві вандали зламали лавки в парку Хмельницького, що навпроти міського відділку поліції. Для боротьби з хуліганами правоохоронці відрядили кілька десятків своїх співробітників. На кожній лавці, починаючи з 1 квітня, протягом доби чергуватиме поліцейський, якого змінюватиме напарник. Тому чернігівці просять не дивуватися такому нововведенню. У поліції просять не пригощати поліцейських насінням чи пивом, а лише водою та цукерками. Наостанок про спорт. Чернігівська Десна близька до підписання контракту зі скандальним футболістом Артемом Мілевським. Той нещодавно приїздив до Чернігова на оглядини. Йому сподобалися нічні клуби та ресторани міста, а також ціни на кальян. Підписання контракту очікується найближчими днями. На цьому все. Це був підсумковий першоквітневий випуск жартівливих новин. Гарного вам настрою і частіше посміхайтеся.